Василина Піскун з Миколаєва. Рак крові. Життя дитині може врятувати тільки пересадка кісткового мозку. В Україні таку операцію зробити не можуть. Допомогти дівчинці погодилися польські лікарі. Справа за головним – грошима. Всі деталі у сюжеті. За останні 3 місяці лікарняні стіни стали для Світлани другою домівкою. Відтоді, як її 8-місячній дочці Василині вдома в Миколаєві, лікарі поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Я все надеялась, что была, ну, что это ошибка. Первые несколько дней не помню себя и свое состояние. Ну, просто ее сидела, обнимала, постоянно плакала. З Миколаєва дівчинку направили до столичного центру дитячої онкогематології при Охматдиті. Тут діагноз підтвердили. За это время мы прошли 3 блока химиотерапии. Сегодня начинается 4-й блок химиотерапии, он длится 3,5 дня. И потом у нас будет всего лишь 2, максимум 3 недели. Безпечних. Попереду пересадка кісткового мозку, без якої дівчинку врятувати буде тяжко. Нужна буде терапія в виде трансплантації костного мозку від неродственного донора, так як сестра не підійшла як донор. В Україні даний тип терапії не проводиться по технічним причинам. Надо зробити як можна швидше, іначе буде рецидив заболівання. Рахунок йде буквально на тижні. Батьки дівчинки вже підшукали клініку у польському місті Бидгощ. Там на них уже чекають, навіть донора знайшли. Але ось ціна питання – майже 150 тисяч євро за операцію разом з реабілітацією. Уже зібрали немалую суму, більше половини. Осталось ще там десь, по-моєму, 40 чим-то тисяч євро. Ну, все равно, как бы, сумма не маленькая. У нас времени буквально до 5 июня для того, чтобы успеть перечислить деньги клинике. Для меня нет ничего важнее и ценнее, чем жизнь моей доченьки. Она еще такая маленькая, она только начинает опознавать мир. И очень страшно, что сама я никак не могу повлиять на ситуацию, к сожалению. Поэтому мне приходится обращаться к людям. Батьки дівчинки вірять, що диво станеться, хвороба відступить і їхня дочка проживе довге, щасливе життя. Анастасія Старовой, Ірина Романова, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Якщо ви теж готові допомогти дівчинці, кошти можна переказати за реквізитами, які ви бачите на екрані. Також вся інформація є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.